Павла до коринтян. З 11 розділу, з 23 вірша. Не тільки один вірш, але і ще декілька. Бо прийняв я від Господа, ще й вам передав, що Господь Ісус ночі тієї, як виданий був, узяв хліб, подяку віддав, переломив і сказав: «Прийміть, споживайте, це тіло моє, що за вас ламається. Це робіть на спомин про мене». Амінь. Прошу. Читаємо слова, які стоять записані в Євангелії від святого Івана з 5 голови, 39 вірш і нижче. «Дослідіть написання, бо ви думаєте, що в них маєте вічне життя. Та вони свідчать про мене, та до мене не хочете прийти, щоб мати життя. Від людей не приймаю я слави, але вас я пізнав, що любові до Бога ви не маєте. Амінь». Прошу, сідай. Дорогі друзі, брати і сестри, скажи слава нашому Господу. Благословіння, яку благословляємо через спільнотату крови Христової. Амінь. Прошу сідати. Ми ще раз кажемо слава Богу за день сьогоднішній, за цю можливість, що ми можемо бути тут, на цім місці, у домі молитви, як було братом переді мною сказано. Слава за те, що ми ще сьогодні ще раз маємо можливість переглянути себе і через цю вечерю Господню, як ми готові до зустрічі нашого Спасителя Ісуса Христа, як ми готові до того переходу, як було сказано. Бо я хочу сказати, що для себе і для кожного, як ми готові до сьогоднішнього дня, так ми готовимо що? До зустрічі нашого Спасителя Ісуса Христа. І допоміг нам Господь, щоб ми готовили, щоб ми дійсно мали цю тверду надію. І цю чашу, яку полишив нам наш Спаситель Ісус Христос, це вино, яке преобразує кров Ісуса Христа, щоб ми робили це не для того, як було вже сьогодні нагадано, не для того, щоб ви не казали, що мене не було у зібранню, не думали щось, не для того, щоб ви не казали, а чогось той брат чи та сестра не приймав, щось у нього є недоброго. Ні, дорогі брати і сестри, будемо молитися. Боже, милуючися Ти, склонившись у мітві, як ми ще раз стали перед лицем слави Твоєї, і дякуємо Тобі за Твою присутність, ми дякуємо за те, що Ти сьогодні Духом Святим присутній тут на цьому місці. Ти чув нас до цього рану, слава Тобі, хвала, подяка. Почуємося це з Господі і вкріпи нас, Ісус, ми дякуємо Тобі за те, що ми сьогоднішній день ще раз можемо простягти свої руки, Господі, до крови Твої, до цього вина, яке преобразує Твою кров. Ми дякуємо Тобі, Ісус, за те, що Ти пролив свою невинну кров, святу за нас грішних. Слава Тобі, слава, що Ти викупив нас цією дорогоцінною. Слава Тобі, Ісус, ми очень. І молим і просимо Тебе, Ти благослови, Господі, цю чашу. Благослови це вино, яка преобразує кров Твою, допоможе, щоб ми приймали, Господі, для того, щоб ми мали ту тверду, повну надію на життя вічне, могли славити Тебе там у вічності навіки. Амінь. Порядок участі у чаші такий, який був оголошений перед хлібом.